Дорогі наші глядачі, дякуємо вам за підтримку. Дякуємо кожному з 1 мільйона нині підписників YouTube-каналу «Українська правда». Дякуємо за те, що ви обираєте якісну журналістику, яка допомагає впроваджувати позитивні зміни в країні навіть під час війни. Дякуємо за те, що ви цінуєте правду, українську правду. Нам важливо говорити не лише із відомими та вже впливовими людьми, але і знайомити вас із тими, чия історія поки що хоч і невідома широкому загалу, але вони своїм прикладом можуть надихнути кожного з вас. Ми показуємо героїв наших відео без прикрас. Правдиво, адже ми живемо в історичний момент, коли важливо показувати правду. Правду і нічого, крім правди. Якщо ви і ми, то це всіх. Саме так я звертаюсь до вас у кожному матеріалі. І з огляду на ту кількість відставок, звільнень, знайдених втікачів та оголошених підозр, не тільки я і не тільки ви, а й герої наших матеріалів дуже добре усвідомлюють, що це не просто слова. Ми дуже раді, що наш Ютуб приємно дивитись, але для нас найважливіше, щоб його було приємно і слухати. Тому ми розвиваємо подкаст-спільноту, намагаємось дати якомога більше цікавого контенту нашим не тільки глядачам, а й слухачам. Щомісяця ми їздимо на фронт і працюємо по кілька тижнів безпосередньо на передовій. І спілкуємося там як з солдатами, так і з командирами різних рівнів, аби показувати вам, що насправді відбувається на лінії зіткнення. Командна робота, командний результат. Вітаю, друзі! Надіюсь, скоро повернусь і будемо робити ще більше, ще краще. Ми працюємо щоденно, аби ви отримували найактуальніші новини. Говоримо з ньюзмейкерами та найвпливовішими персонами країни, а не передруковуємо інсайди з телеграм-каналів. Війна вносить свої корективи у політичне життя. Але ми говоримо про те, що політики воліли б залишити за кадром. У наших інтерв'ю ми розкриваємо для вас найцікавіших співрозмовників в Україні. На ток-шоу ведемо найгарячіші дискусії на політичні теми. Ще більше якісної аналітики, гучних розслідувань, цікавих гостей, розумних інтерв'ю та резонансних репортажів з фронту. Залишайтеся з українською правдою.